Переможець першого туру всеукраїнського рейтингу – сумлінний платник податків 2020 в номінації «Медичні послуги». Чергова нагорода Закарпатської мережі лабораторій «Астрадія». І вдруге в категорії – середні підприємства. Це дає можливість вперше позмагатися за головну перемогу на загальнонаціональному рівні. Це велике досягнення колективу. Цей конкурс Асоціація сумлінних платників податків влаштовує вже 10-й рік поспіль. І ось у 2013 році наша медична лабораторія «Астрадія» змогла отримати свою першу перемогу. Це був диплом переможця першого туру «Сумлінні платники податків 2013». Але на той час ми перебували в категорії «Малі підприємства». Захотілося поставити перед собою мету наступного разу отримати диплом переможця «Сумлінні платники податків», але вже в категорії «Середні підприємства». І ось до 2019 року ми від Асоціації «Сумлінні платники податків» неодноразово отримували грамоти, інші нагороди. А в 2019 році медична лабораторія «Астрадія» отримала свою довгоочікувану перемогу, але уже в категорії «Середні підприємства». Завдання не з легких, але колектив готовий до викликів, адже всі умови для цього на підприємстві створені. Треба дотримуватися критеріям. Перше – це відсутність податкового боргу. Друге – це сплата всіх податків з відсутністю будь-яких штрафних санкцій і порушень. Треба частину прибутку, яку отримає підприємство, спрямовувати на благодійні заходи обов'язково. І обов'язково підприємство має здійснювати соціальні заходи, тобто спрямовувати частину своїх доходів, своїх коштів для сприятливої атмосфери в колективі підприємства, тобто проводити навчання, проводити семінари, проводити якісь поліпшення, покращення для своїх власних працівників. «Астрадія» – це приклад ведення бізнесу у законній площині. Мова про офіційні робочі місця, прозорі зарплати, сплату податків у місцеву скарбничку. І це важко переоцінити краянам. Тим самим хочемо доказати, що докладаючи максимум зусиль, свій хист у розвиток і розквіт нашої медичної структури, можна спромогтися з нуля створити великий медичний бізнес і отримати перемогу і вже на такому на загальнонаціональному рівні. Всі наші нагороди засвідчують, що ми прозоро і відкрито ведемо свій бізнес. І тим самим ми поповнюємо бюджет нашого краю, окрім того, що надаємо якісні медичні лабораторні послуги. Сподобалося, як сказав наш губернатор Анатолій Полосков, що всі ці податки, які сплачують підприємці або підприємства, вони дають нам можливість і боронити нашу державу, і великий вклад вносять у розвиток освіти, медицини, йдуть на різні соціальні проекти. У результаті найбільша мережа лабораторій Закарпаття «Астрадія» має визнання не тільки з боку держави. Це вибір та довіра закарпатців в якісній діагностиці, високому рівню обслуговування і, головне, чесній і прозорій діяльності.